Рахують, підписують протоколи та під наглядом поліції вантажать у машини. Бюлетені – це більше 1 мільйона документів, міська ТВК отримала напередодні. Сьогодні їх передають районним комісіям. У документі 10 прізвищ. Саме стільки кандидатів претендують на місце міського голови. Голова комісії запевняє, друк та передача документів до виборчих дільниць відбувається відповідно до закону. Фальсифікації тут неможливі. Все дуже спокійно, все перераховується. Бюлетені запаковані підприємством-виготовлювачем по 500 в кожній пачці та окремими хвостами на кожну виборчу дільницю. Контрольна комісія працювала 3 дні на підприємстві-виготовлювачі. Були знищені форми та знищені брак та відходи. Всі комісії розібрали документи ще до обіду. Далі їх потрібно буде розподілити по дільничним комісіям. Їх у Харкові усього 611. 61 – спеціальні, це переважно лікарні, інші – звичайні. Наразі, говорять у міській ТВК, всі вони укомплектовані, нестачі кадрів немає. Засоби захисту від ковіду для них теж вже закуплено. Їх також передадуть у п'ятницю. У нас буде набагато краще організований процес видачі бюлетенів. Ми 29 числа це безпосередньо будемо видавати. Не знаю, скільки тут на завантаження піде, тому що у нас всього 5 членів територіальної виборчої комісії. Ми можемо, у нас вантажників немає, нікого немає. Ми самі будемо вантажити безпосередньо транспортний засіб. Думаю, що години за 2-3 ми можемо справитися. Всі потреби були ураховані згідно з постановою Кабінету міністрів 1236. Все розраховано, замовлено, всі на цьому тижні отримують. Маски, одноразові маски на кожного члена комісії зі зміною кожні 2 години. Захисний одяг для голосування на дому, термометри, рукавички, всі дезінфікуючі засоби для рук, для поверхонь та для дезінфікуючі засоби для уборки в приміщенні. У міській ТВК нагадують, що голосування відбудеться з дотриманням усіх санітарних норм. Працівники комісії будуть слідкувати і за соціальною дистанцією. Для тих, хто має ознаки ГРВІ, облаштують окремі кабінки. Крім того, за наявності підтвердженого коронавірусу або якогось хронічного діагнозу, до п'ятниці можна подати заяву до своєї ДВК про голосування вдома, зокрема і в електронному вигляді. Але діагноз повинен бути підтверджений довідкою від сімейного лікаря. Марина Ніколаєва, Андрій Рудінков, агентство телевидения «Новости».